Вітаю всіх, хто шанує спорт. В прямому ефірі програма «Тайм-аут». і в наступні півгодини поговоримо про головну спортивну тему цього тижня перенесення Олімпійських ігор, які цього літа мали відбутися в Токіо. Як така новина вплинула на підготовку олімпійців, поговоримо за кілька хвилин з гостем студії, заслуженим тренером України з легкої атлетики Костянтином Михайловичем Рураком. Добрий вечір Костянтин Михайлович. Але спершу я пропоную почути думку самих спортсменів стосовно ситуації, яка зараз склалася. На початку 2020 року 14 представників Запорізької області ходили у список кандидатів на участь в літніх олімпійських іграх в Токіо. Частина з них вже встигла виконати олімпійські нормативи. Наприклад, легкоатлетка Катерина Климюк у складі естафети 4 по 400 метрів принесла Україні олімпійську ліцензію, посівши шосте місце на чемпіонаті світу в Катарі. Тепер олімпійську мрію доведеться відкласти на рік. Якщо оцінити цю ситуацію в цілому, то є плюси, і їх навіть не один. Ну, звісно, я знаходжу плюси в першу чергу, тому що розумію, що не в силі щось змінити. Цей рік ми можемо використати для того, щоб підготуватися ще краще. Кажу особисто за себе, і є можливість проявити себе через рік краще, ніж би я була готова на цей рік. Також плюсом є те, що згадуючи. Весь мій період підготовки з 2016 року до 2020 це вперше, коли я вдома перебуваю більше ніж два тижні. І насправді це додає сил, тому що я вже скучила за такою домашньою атмосферою. І я думаю, це піде лише на користь і. Проявить мені таке стрімке бажання змагатися, коли в такій ізоляції тривалий час перебуваєш. Свою підготовку я не припиняю, незважаючи не зважаючи на те, що стадіон як так як такого немає. Всі тренажерні зали закриті, все закриті. Тренуюся в польових умовах. Використовую для тренувань ліс там ще такі дороги у полях. Ну, виходжу з ситуації як можу. С трибунка у воду Вікторія Кесарь принесла Україні олімпійську ліцензію в індивідуальних стрибках з трампліна на три метри. Торік на чемпіонаті світу запоріжанка посіла дев'яте місце в цій дисципліні. 2020-го Вікторія сподівалася здобути ліцензію ще й у синхронних стрибках з Трампліна, і навіть виборола право виступати на ліцензійному кубку світу, вигравши кубок України у столиці. Та поки що мрії про перші в кар'єрі Олімпійські ігри довелося поставити на паузу. Латмініліс на ж міровий в Казані і в Лондоні. ну, как-то подозревалась, думали, будет Олимпиада, не будет Олимпиады. Ну, так сложилось, что все-таки ее перенесли. Это правильно, что они ее перенесли, потому что я думаю, что если проходила бы Олимпиада, они просто не смогли принять такое количество людей, спортсменов, и это было бы очень опасно. Ну, теперь поняла, как восприняла, что еще придется годик поработать, чтобы поехать уже все-таки на Олимпиаду. Да, мы все сидим дома, мы все дома качаемся, у каждого свои комплексы, созваниваемся по вайберу, качаемся дома, пытаемся держать в форме, потому что если хоть чуть, хоть как-то ляжешь на недельку на кровать, полежать телевизор посмотреть, все равно будет тяжело. Не, честно, сложно, потому что нет ни воды, даже того банального сухого зала. То, что можно делать, в принципе, дома, блин, на ковре, это одно. А когда ты не прыгаешь ни сальто вперед, ни сальто назад, вокруг головы, Без складно, без, ну, без то, что будет уже, когда это все уляжется, утрясется, это будет, конечно, мне кажется, очень тяжело. Два олімпійські нормативи виконав запорізький плавець Сергій Фролов. У Токіо він мав виступати на дистанціях 800 та 1500 метрів вільним стилем. Причому ігри в Японії для Сергія стали б третіми в кар'єрі. Сейчас все пошло, грубо говоря, не по плану, И это немножко сбивает э, вообще с, с какой-то направленности и вообще непонятная ситуация, как бы и, и как мне поступать. Но я думаю, правильное решение, потому что все-таки здоровье прежде всего, и мне кажется, что лучше переждать вот этот период, и потом как бы уже со душой готовиться к Олимпийским играм. Были серьезные планы на эту Олимпиаду, как бы, и, и вообще, и как бы тяжелый там, труд, там, я 12 лет держать эту форму, как бы, ну, она падала, поднималась, падала, и вот как бы на этой этом пике ты как бы мог посмотреть, что будет вот сейчас, и оно все перенеслось. Но, конечно, надо доказать, что как бы Мы не слабые, как бы, и мы можем тоже покажеть сильные результаты. И я думаю, что все будет хорошо, просто это будет немножко сложнее сделать, чем обычно, да. Отже, у нас студії людина, яка, на мою думку, як ніхто знається, на питанні підготовки до Олімпійських ігор, заслужений майстер спорту України з легкої атлетики, заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури і спорту України Костянтин Михайлович Урурак, який сам двічі був учасником Олімпійських ігор, був фіналістом Олімпійських ігор і своїх вихованок двічі підготував до Олімпійських ігор. Одні дівчата Марія Ремінь та Олеся Повздо здобули бронзові нагороди, а ще іншого разу були фіналістками Олімпійських ігор. І зараз який цикл за рахунок? віком олімпійський добігав для вас? Ну, спортсмен і тренер вже сьомий. Кого ви зараз готували до Олімпійських ігор? Зараз ми готувалися на, Олімпі... Олімпіаду в Токіо. Екатерина Клемюк виповнила ліцензію в естафетній команді. І от... Плюс Вікторія Ратнікова, яка зимою себе добре проявила, були теж, може, нацелені на неплохий результат літом. Е, наразі здорова підготовка, в якому процесі ось застала вас ця новина? Ну, от ця вся новина застала нас неожиданно, ніхто не був до цього готовий. Ми виконували намечений план, захищений план перед керівництвом. З Катериною ми пропускали зимовий сезон, е, зробили хорошу базову роботу, учитывая, что ми з нею всього лише второй год работаем. Були моменти, которые надо было исправить, то есть мы пошли пошли по намеченному плану и сделали такой хороший подготовительный период. И зимой В декабре месяце была Киргизия, Высокогорье. Два месяца мы просидели в спортлайфе в Запорожье, потренировались, то есть поднимали скоростные качества, силовые качества и постепенно хотели перейти в специальный подготовительный период, разгоняться уже на лето. Ну и вот мы были на сборе в Португалии, где это нас новость застала. Сначала это было как бы так... Ну, непонятно, что и как, но нам, нам было предложено, не хотите ли вы вернуться, мы решили вернуться до 17 числа в Украину. А наскільки це емоційно на спортсменев, как вплынуло? Вы знаете, eh, сначала было непонятно, что ну, как-то. Ну, мы были в начале тренировочного сборе, кто-то воспринял это как э, шутку, кто-то как-то. То есть не было такой серьезности. Сейчас, когда уже эта вся эпидемия разрастается, и ну, чуть-чуть страшновато, что могло бы быть, если бы мы там остались. С пониманием, то, что мы вернулись, я объяснил, почему возвращаемся. Потому что неизвестно, что границы закрываются и карантины. Будет карантин, і в самому Португалії теж спортсмеження була закрити. Тому в, в гостиниці були тренажерні залі, хоча б коли улетели, тренажерний зал теж закрився. Mm -hmm. Кроме піска возле океану нічого там не було. Mm -hmm. Як спортсмени повернулися додому, як вони підтримують форму, тут теж все закрите наразі. Ну, э, все помінялось, учитувалися відмені Олімпійських есть поменялся помінявся уже цикл. І помінялася зараз, поки вся підготовка. Мы сейчас в таком режиме ожидания. У нас после Олимпийских игр через две недели должен, был, должен состояться чемпионат Европы в Париже. Он пока не отменен. Ждем развития событий, ждем, конечно же, отмены карантина и улучшения ситуации. И тогда у нас будет уже календарь наших всеукраинских соревнований и уже подготовка к чемпионату Европы. Мы сейчас, ну, находясь в Португалии, проводили тестирование в неплохой тренировочной форме находились. Сейчас мы в таком как, режиме затишья, поддерживаем тренировочную форму, чтобы в любой момент начать подготовку. Но никаких там. Ні отдыха, нічого нет, ми мы продолжаем подготовку. Тобто, метою може стати тепер чемпіонат Європи у вас? Да. Де дівчата, хлопці тренуються, як вони знаходять вихід з цієї ситуації? зараз? Ну, Тренуємося в повному об'ємі ми не можемо виконувати нагрузку, потому что негде одну основну тренування робимо на улице, і остальную в домашних условиях. Е... Тут ще момент, в чем полностью спортсмены, профессиональные спортсмены, они люди дисциплинированные. И вот эта ситуация, вся даже спортсменам, там, легкая простуда, может повлиять на э, тренировочную форму. То есть они прислушиваются к рекомендации, то есть полностью соблюдают это все. Вот. Как оно будет дальше, мы надеемся, что ситуация будет улучшиться, и мы сможем полноценно тренироваться. Ну, підготовка до Олімпійських ігор триває кілька років. Так, це якісь бази закладуються, і потім на пік можливості до Олімпійських ігор спортсмена підводять. От це відтермінування, як на вашу думку, от як спортсмена як воно позначить? Ну от Катерина Екатерина в, в інтерв'ю сказала, що дійсно ми станемо, через рік ми станемо на один год сильніше старше і сильніше. Плюс еще в чем вот с Катей мы работаем второй год, с Викторией третий год будет. Все равно есть что-то, что мы не доработали. Когда девочки становились призеры Олимпийских игр, мы с ними работали уже пятый год. То есть в этом есть свой плюс, да, потому что иногда ну, не, мы не форсировали ни в коем случае работу, но есть те качества, которые чуть-чуть есть изменения в технике, есть подбор работы, плюс они ко мне привыкают, я к ним привыкаю. То есть есть много нюансов, которые могут повлиять на результат. Конечно, перенесение Олимпиады тут понимаете несколько моментов: Олимпиада это для спортсмена итог его долголетнего процесса с работы с тренером. Вот. Многие спортсмены, которые уже наметились завершение спортивной карьеры, конечно, хотят там, вот прошел Олимпийские игры подвести черту и закончить. Вот я в свое время там, в 2004 году попали на Олимпиаду и решил закончить. Да? Вот. Сейчас это вот для тех возрастных спортсменов не знаю, как им будет, наверное, сложно, потому что действительно ну, возрастным ремонт, спортсменам да. тяжело удержать еще uh -huh. хотя бы год-тренировочную форму. Вот. Для молодых спортсменов, которые еще вот, как, не, не доросли до этой олимпиады, тоже это пойдет в плюс. Uh -huh. Но есть большой минус тем спортсменам. У нас есть элитные спортсмены, которые вливают, врываются в, элитную, в элитные спортсмены. Что для них, конечно, срочка олимпиады это ну, почему? Потому что. Они могут на этой Олимпиаде уже были завоевать mm -hmm. какие-то медали. То есть у нас очень сильная женская высота. У нас очень хорошая женская длина во главе с Мари... Мариной Бех. Mm -hmm. вот. Молот мужской, наш молодой юный кохан. Вот. Но и в то же время они, это их не заработок, отмена диамантовых лиг, коммерческих mm -hmm. соревнований и все остальное. А може це обернутися на плюс для запорізької саме легкої атлетики в тому плані, що та ж Віка Ратнікова підросте там трошки зможе якісь нормативи виконати, як ви гадаєте? Ну от я ж говорю для молодих, я ж говорю, що для молодих спортсменів це грає в плюс. То есть наступний год, допустим, для Вікторії Чемпіонат Європи, плюс вона на год становиться старше, і конечно вже буде норматив, може бути нормативу на Олімпійські ігри. Ви спілкуєтеся з колегами з інших країн, як вони там виходять з ситуації? Може, хтось детальніше? Ви знаєте, да, я розмовляю з багатьом хто за рубежом, тренерами. У нас не сама найгірша ситуація, тому що ми звикли тренуватися в наших реальних да. умовах, коли нічого немає. На жаль, це так. Ліс поле, да? Да, от ми так і тренуємося. У нас от в Запорожя, да, Sportlife закрили на карантин. Е, ну ми тренуємося, як тренувались. Нету стадіона. Хортиця, дубовка, все. І к сожалению, ми зараз не можемо по причинам, що тренажерний зал закрити займатися підготовка. А ви також ходите у тренерський штаб збірної України зі спринту як ось ця ситуація там впливає, якісь календарі Зараз ну, як це В будь-який момент вже все виходить, все нормально, і вже повинні бути готові. Поки все в процесі перенос, відмені соревнований. Майских соревнований, там июньских соревнований, уже учитывая из того, национальных что стартів, да, национальных стартов. Да, национальных стартах, учитывая, угу. что многие международные соревнования под, отменили. Юниорский чемпионат мира в Кении перенесен, но думаю, что он и будет отменен. И соответственно будет и всеукраинский календарь чуть-чуть меняться. А якісь там, може, директиви, федерації щось пропонує в підготовці, там, ну, якось в таких умовах, може, якісь збори мінімум маленькими групами, нічого там? Ні. Ні. Був розговор, що на закритих базах ділають з небольшими групами збори, але учито, що у нас закритий баз, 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 баз немає, це кончить не заспа только. І все, тобто, у нас фінансування поки в період карантину. Угу. Ні. Поки що сказала. А от нещодавно така новина сколихнула, що фі... Міністерство зменшує фінансування галузі спорту. Як на вашу думку, як фахівця, це вплине на підготовку Ось тепер до Олімпіади ще один рік треба готувати. Ну, на даний момент відповідно, ну, Олімпіада переноситься, і... ми були на олімпійській підготовці на олімпійських деньгах під... угу. подготовки. То есть эти деньги, тобто фінансировання Пообещали, что только закончится карантин, вернуть в полном объеме финансирование, которое было на Олимпийские игры. Как это будет, ну, честно говоря, не знаю. Тобто, а вам тепер заново цю, всю базу треба закладати, оці всі збори, там, високогір'я, там, як ви ось це робили, да? ну, так, е, да, конечно. От ми от з осені неплохой период так прошли, и уже был рост результатов. Сейчас это чуть-чуть заново. Но опять же, мы, я думаю, что если все вернется, вот, календарь мы все-таки закончим. І вже будуть якісь наработки, які можна буде корректировать на следующий год. Лише, звісно, фінансування Всеукраїнської обласної було на тому рівні, яке було в цьому году. Тому що ми в цьому році, в года, 2019, -го фінансування у нас було на по мобіліцему. А скоріш за все, зимовий знов доведеться сезон пропускати спортсменам, якщо тепер готуватися до літньої олімпіади 2021 року. У нашої жизни так зараз загадувати, що буде через год. Тут треба спочатку закончить летний сезон, а потім будемо думати, що буде зимою. А от багато спортсменів кажуть, що через перенос олімпіади можуть бути сюрпризи там, потім в розподілі місць. Хтось з фаворитів там не додасть, хтось на навпаки вистрілить. Mm. Як вигадаєте? Це ці цікаво. Ну, от першо говорю, що міняється повністю. Mm -hmm. Тобто сама схема, да хто-то становиться старше, хто то Уже возрастной кто-то наоборот старше из молодого, более опытного спортсмена. И тут получается чуть-чуть вот будут непонятные моменты Буде интрига, так? Да. Тобто є шанс проявити себе. Ну, пообіцяли, по крайней мере, пообіцяв мок, що олімпійські ліцензії, які зароблені в, в прошлом году і в цьому году, вони на олімпійські ігри 2021 року. Да. Ну, от Катерина у нас вибрала ліцензію для країни, але їй треба підтвердити тепер, да, що вона може. Ну, виполніть критерії відбору на чемпіонаті да? України зайняти відповідне місце, яке дає можливість виступлення в естафетній команді. Угу. А взагалі претендентів багато на це місце, на цю четвірку в Україні сьогодні. Ну, чоловік, шість є. А, ну, а треба хоча б в 5, так, да? потрапити? Ну, учитывая, що естафета 4 человека і два запасных, тобто есть в шестерку. Угу. Є всі можливості. Дякую, Михайлович, за розмову. Сподіваюся, ще неодноразово тут зустрінемось з приводу успіхів ваших спортсменів. Я переконана в цьому. А зараз хочу поговорити про ще один аспект перенесення токійських ігор 2020 року. Адже це стосується не тільки Олімпійських, а й Паралімпійських ігор. На початку 2020 року 25 представників запорізького інваспорту входили до списку кандидатів на участь в Паралімпійських іграх 2020 року. Деякі встигли вибороти нормативи чи посідали прохідні місця на світовому ре рейтингу. саме про таких спортсменів далі розповість Дмитро Попов. На прохідних місцях у світовому рейтингу двоє запорізьких тенісистів. Для 26-річного Максима Ніколенка Токіо стане третьою паралімпіадою. На іграх 2012 року він посів четверте місце в матчі за бронзову медаль, поступившись своєму землякові Михайлу Попову. А чотири роки згодом в Ріо де Жанейро з ним же у тандемі здобув золоту нагороду у парних змаганнях. Після цього Максим змінив клас, піднявшись на сходинку вище, але і тут увійшов до числа лідерів. Серед його здобутків призові місця на міжнародних рейтингових турнірах. Верхівкою став чемпіонат Європи, що пройшов у вересні минулого року в Швеції. Тут Максим став другим в індивідуальному заліку і чемпіоном команді разом з Левом Кацем. За виход в фінал я би грав бронзового призера Паралімпійських ігор в Лондоні. Для мене є то очень большой успіх, що я би грав стольких многіх спастольких многих сильних спортсменов і ані всі дячі спортсмени. Для 19-летнего дев'ятнадцятирічного львакаца справжнім проривом стала осінь минулого року. Ще у вересні він посідав тринадцяту позицію у своєму класі. Але далі молодий запоріжець почав творити дива на вже згадованому чемпіонаті Європи в Швеції до золотої медалі в парі з Максимом Ніколенком. Він приєднав особисте срібло. Для мене теж була большая честь дойти до фіналу. Я сам ну, когда, ну не очікував, що я в лічних дійду до фіналу. Це було саме главнею Все. А місяць потому Левкац став чемпіоном рейтингового турніру в Нідерландах. Це підняло його на третю позицію в світовій про проранги за підсумками року. Навесні він втратив одну позицію, проте залишається в обоймі потенційних учасників паралімпіади. Також на четвертому місці у своєму класі знаходиться і Максим Ніколенко. Токіо потрапляють перші сім номерів рейтингу плюс переможці фінального турніру, який має відбутися у травні. Які тепер перспективи у запорізьких тенісистів паралімпійців? Поговоримо з президентом Федерації настільного тенісу Запорізької області Олександром Поленкиним. Добрий вечір, пане Олександре. день, Ілля. перш за все таке питання. Останні кілька паралімпійських ігор не обходяться без запорізьких тенісистів. З чим пов'язаний цей прорив? Хлопці виступають і привозять педалі. От, чим таки пов'язаний успіх? Ви правильно заметили, що состав зборни рінтірочний це та восім чоловік по настольному тенісу, по паралімпіаді. И два человека, как бы два спортсмена это именно Запорожской области, и плюс еще тренер. То есть предыдущий Олимпиаду был Михаил Попов и Ніколенко Максим. Вот они заняли в команде э, золотую медаль. на Олимпийских играх. И была Татьяна Банка, была тоже ездила тренером. На сегодняшний день есть у нас новый молодой спортсмен Лева Кац, который тоже завоевывает лицензию на данную Паралимпиаду. И Николенко Максим. И тоже у нас тренер как бы Панасенко Владимир тоже едет в составе тренеров по Олимпиаду. То есть у нас Запорожская область единственная таком составе представлена именно по настольному теннису на Паралимпийских играх. Чим пов'язаний прорив, зміна тренерського штабу, керівництво федерації, якийсь новий підхід? E, здесь я думаю, работа і інваспорту, і е, как бы, федерації настольного тенісу. Прорив своє зробив Михайло Попов, який перший попав в зборну е, України по настольному тенісу і начал виступати как бы, перспективно. Якраз раз и Николенко, Максим тоже занимался, вони вместе объединились і в одному класі вони в свое время грали в шестому і почали начали давать результати і успіх. Тобто Присмотрелись тренера и их все больше и больше подтягивали. именно тоже по паралимпийцам. И так само Лева Льв, который начал показывать хорошие результаты, ну, увидел, как ребята выступают успешно на европейских, на мировых чемпионатах, и тоже потянулся. Прибавив і теж попал в збору. У вас і тренерський штаб. Я знаю, змінився. Так ви підтягнули якогось відомого спортсмена тренувати цих хлопців. Розкажіть е, у нас в зв'язку з ну, доволі плюс, що у нас інфраструктура можливості, да, У нас відкрився один із лучших залів в Україні хор, так вот, І ми з помощью еще этого зала потягнули туди хороших два тренера, і плюс еще там молодой парень тоже тренирується. То у нас приїхало три тренера і на Именно в Запорозьку область тренировать, помимо нашего хорошого і плотного штату іменно в Я знаю, що протягом цього паралімпійського циклу ви цікавим чином готували хлопців. Вони зі здоровими спортсменами виступали, змагалися. Можете розповісти ось про цей досвід? Безусловно. То есть я считаю, що за останнє время Лев Кац з 12-го места зараз перешел 34 в 34-й мировому рейтинге, за это он получає. лицензию, которая уже должна была подытожиться в мае, но он уже проходит по количеству соревнований. То есть он сделал довольно очень большой шаг за последних вот именно этих 9 месяцев, и никакие там туры без призового места практически он не приезжал. И на чемпионате Европы в личных соревнованиях он серебряную медаль занял. Так самое и Николенко Максим очень прибавил за последние вот этих 10 месяцев, тоже выступил хорошо на соревнованиях и попал именно в этих 7 человек, которые могут посетить Паралимпиаду. Вот. И здесь, наверное, довольно плотно сборы делает Хороший на сегодняшний день инвестицион, вот, украинский, вот, и второй момент. Мы действительно сейчас вот сделали команду Запорожская скала, где вошли ребята паралимпийцы, лучшие спортсмены наши Запорожские. Вот, мы выиграли высшую лигу э, в Украине, перешли в Суперлигу, и они играют сейчас на уровне с лучшими спортсменами. України з настольного тенісу, і найголовніше борються, виграють, і показують дуже хороші результати. Тобто це необхідний досвід, який потім використовують далі да, для здобуття. Безусловно, і тут на міровій арені по паралімпійцям дуже великі І саме цей рівень гри з сильними спортсменами, де вони можуть і проігрувати, але не настільки натягують, настільки прибавляють, що потім це дає положительний вихлоп. В травні мав відкрити закритися оцей ліцензійний да, коридор закритися ці рейтинги, хлопці наші двоє потрапляли. Як тепер це змінюється за рахуванням того, що переносять ігри? Безусловно, правильно, ви сказали, що перенесли на 24 августа 5 сентября 2021 года. В мае должны быть ці результаты. Насколько ми владіємо інформацією, що ці місця вже зафіксовані і вони вже номінально должны попадать на Паралимпиаду, которая буде в 2021 году. будет подытожиться, скорее всего, может быть, в мае 2021 года. Но э, каких-то корректировок и дополнительных соревнований, вот вроде как говорят, не будет. То, -то и будет уже точно да. потраплять 21-го руку в Токио, да? Совершенно точно. И здесь, как бы, у нас есть еще такой момент, что у нас Михаил Попов, он свое время занимал вот буквально э, в 2019 году третье место в рейтинге по седьмому классу и э, по определенным там причинам, омоложения команды. Там э, нюансы з тренером появились, и мы сейчас, связи з каким-то определенным переносом, что должен был в мае Словении турнир и определить там, восьмого участника, от, что мы все-таки за этот год что-то сможет представить, так как он три Паралимпіада был и занимал призовые места. надо искать только положительные моменты. И правильно, вот до меня коллега там сказал, что положительные моменты и у нас молодая команда, и многие возрастные игроки. И здесь этот год может для молодых игроков лучше повлиять. И здесь надо только подготавливаться и рассчитывать, и искать положительные моменты. И вот мы их ищем и думаем, что если ребята так прибавляли последних там в течение года, то этот год еще положительнее, чтобы на нас повлиял, и чтобы лучше были возможности занять призовые места. Як спортсмени сприйняли перенос морально, там, якісь якості, як вони тримають себе? Довольно... проговорили, довольно спокойно они восприняли. Какая есть ситуация, такая уже есть. Необходимо искать положительные моменты. И идет и психологические моменты. Настольный теннис такой вид спорта, где надо концентрироваться, где-то надо рассчитывать, что дожимать ситуацию до конца, надо играть до конца. И эти психологические моменты очень бывает мешают достичь какого-то результата. То есть есть определенное личностное развитие, есть физическое развитие, есть ОФП. То есть это сейчас комплексы, они дальше продолжают работать. И для

А через карантин якісь, може, скасувалися змагання важливі, от мали поїхати кудись хлопці? Ребята вже всі відкатали соревновання, які необхідні. Тобто там було шість виїздів, і по ітогу шість виїздів лучші результати давали рейтинги. Вони від'їздили ці соревновання, дуже був плотний графік, і вони вже отримали це місце і кількість проведених соревновань. В Словенії, який був турнір останній, ось тут при определенных возможностей, может быть, поехал бы Михаил Попов, который бы занял бы там вот. Де був там призове міста. Тобто у них в календарі вже до Паралімпіади була лише підтримка цієї форми, виходить, вони вже не По Побачимо, що туди, і в марті вже був був ітог бути проведення відбору. Яким чином тепер цей рік треба протримати форму? Треба ж їздити, на якісь змагання буде теж, щоб не втратити навіть? увазі. Безусловно, найголовніше, ми зараз чекаємо, як ситуація з карантином закінчиться, і після того необхідно. То есть у нас планировалось еще два тура суперлиги, где да, они mm -hmm. играют за да, Запорская скала. Есть э, всеукраинские соревнования. И эти -бы выезды тоже ну, как бы способствовали их развитию. И плюс очень, как бы, количество сборов. Сейчас будем смотреть и подстраиваться уже під ситуацію под карантин багато федерацій скасували свої чемпіонати через цю ситуацію. У вас поки не йдеться про такий сценарій? Ні, вот. так же само скасували, а, ну тобто поки не... тури обмінили. призупинили. Да, призупинили. повністю не... не скасували. Ну повністю ні. Сказали, поки ми пропускаємо і я переносим, который должен бути тур, суперлігій і ну, всі остальне. Угу. Розкажіть, буквально кілька слів. Ви кажете, у нас з'явилася нова інфраструктура для розвитку тенісу в Запорізькій області, і це дали поштовх для цього результату. Розкажіть, де можна займатися, як? Ну у нас э, действительно вот этот зал, который открылся э, Сергій Синенко, то есть бывшая Кремлевская, 63А, вот, это на сегодняшний день один з лучших залів Украине. Ми там провели и Кубок України. И чемпіонат Украины среди юниоров и этап суперлиги и высшей лиги то тобто есть довольно соревнований проводиться. Очень приятно, что приезжает очень много спортсменів к нам. И еще два неприятно, что ряд тренеров, вот сильных тренерів, саме в Запорожье. не как обычно, уїжджають с городов, Киев, Одессу і в Харьков. Вот. Это вот приятно удивляет. <гументно> Следует сказать, что этот зал делал, дал определенный толчок, но у нас еще помимо есть хорошие еще залы. И клуб Тонус это э, стадион «Славутища Арена, это и Нобабурге зал, и в центре города. То есть это по ДСШ номер 4 есть залы, где можно заниматься. Плюс еще клуб Спортлига, Суперлига який знаходиться на Пушкіна, дякую, Олександре. Дуже цікава тема. Я сподіваюся, ще не одного разу обговоримо про настільний теніс. А Нам на цьому час прощатися, бо час прямого ефіру добігає завершення. Як бачимо, попри перенесення олімпійських та паралімпійських ігор, запорізькі спортсмени зберігають позитивний настрій і віру в краще, чого я бажаю і всім нашим телеглядачам. Зустрінемось в цій студії вже за тиждень. Бувайте здорові! І хай у вашому житті завжди буде місце для спорту.